сердечним новим роком. Бажаю спортсменам високого терпіння для досягнення нових вищих цілей, а вболівальникам захопливих видовищ. Нехай ваше життя сповнюють яскраві перемоги, а поразки та невдачі минають вас стороною. Бажаємо приємного настрою на найближчих 365 днів. Нехай 2022 рік принесе позитивні моменти та приємні події. У 2022 році побити особисті рекорди по здійсненню заповідних вагань. Нехай прийдешній рік тигра буде багатим на бажані подарунки та міцні обійми від ваших близьких. Бажаю нічого не пропускати в прийдешньому році. Ні мрії, за яку потрібно боротись, ні проект, який потрібно здати завчасно, ані урок, де чомусь можна навчитися. Шановна спортивна громада, вельми шановна Вінниця Спортивна, вітаю вас з прийдешнім новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб будь-який вірус ми могли покласти на лопатки заявної переваги. Я бажаю вам радості, яку відчувають наші спортсмени, знаходячись на найвищих щаблях світового рівня. Я вам бажаю щастя, яке знають наші олімпійці, коли отримують олімпійські нагороди. Я бажаю всім нам працювати на благо нашої неньки України. З прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим!